Вітаю вас, шановні друзі, на телеканалі «Київ». Прошу час новин спорту. У студії працює Руслан Свірян. Валенсія та Аталанта проведуть матч відповідь 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів без глядачів. Таке рішення прийняла влада Іспанії через епідемію коронавірусу. Оскільки італійським вболівальникам заборонили приїжджати на звітний поєдинок, його вирішили грати за порожніх трибун, щоб ніхто не відчував себе ображеним. Нагадаємо, за Аталанту виступає півзахисник збірної України Руслан Маліновський. Перший матч його команда виграла 4-1. І нагадаємо, в Італії усі спортивні заходи до квітня проходитимуть без глядачів, в тому числі суперматч Ювентус-Інтер. А поновлення чемпіонату Швейцарії через коронавірус взагалі відтермінували, оскільки клуби не погодилися грати за порожніх трибун. Мовляв, для кого ми граємо? Питання залишається риторичним. Півзахисник збірної України з футболу та англійського Вестгема Андрій Ярмоленко пропустить два найближчі матчі за свій клуб, а саме з Арсеналом і Вулверхемптоном. Відтак, його відновлення після травми триває. На сьогодні Вестгем перебуває у зоні виліту, а Ярмоленко є його найдорожчим гравцем. Він травмований з грудня. У поточному сезоні 30-річний футболіст зіграв за молотів 15 матчів у чемпіонаті Англії, в яких забив 3 голи і віддав одну результативну передачу. «Київбаскет» не впорався з турецькою «Каршиякою» у першому чвертьфінальному матчі Кубка Європи. Гості підтвердили статус фаворита турніру. Три чверті на київському паркеті вирувала рівна боротьба. Підопічні Айнарса Багаскіса намагалися пильнувати реактивних турків під своїм кільцем і самі не відсиджувалися у захисті, шукали моменти для результативного китка. Кількома влучаннями з периметра в першій половині гри капітан господарів Пустозвонов і канадський легіонер Класен надихнули «Київбаскет» на боротьбу. Але й турки, яких потужно підтримував фан-сектор, оперативно карали за помилки та вичікували момент, коли можна перейти до вирішального удару. В заключній чверті чинити опір лідеру чемпіонату Туреччини киянам вже було складно. У підсумку поразка 71-89. Матч-відповідь за тиждень в Ізмірі. У нас взагалі була мотивація на кожну гру, на цю і на наступну. Ми хотіли цю виграти вдома, тому що все-таки наші фанати прийдуть. Хотіли для себе і для фанатів більше старалися. Туди на виїзд, звісно, будемо їхати ще з мотивацією, будемо старатися повернутися в ігру. Основна задача – грати свою ігру. Опять же, это шанс есть в любом случае. Как бы. Я всегда говорил, что зачем выходить на площадку, если не хочешь победить. Опять же, доказать в первую очередь самому себе, опять же, своим болельщикам. Как говорится, у каждого из нас есть какое-то имя, и не хочется опозориться. Видання «The Ring» опублікувало оновлений світовий рейтинг найкращих боксерів світу, незалежно від вагової категорії. Василь Ломаченко залишився на другому місці, а лідирує Сауль Альварес, який раніше посунув Василя з першої позиції рейтингу. П'яте місце Олександра Усіка залишилося незмінним, і це попри те, що Усік на сьогодні втратив усі свої чемпіонські пояси, перейшовши з крузервейту до супертяжів. У Ломаченка зараз три чемпіонські пояси, і 30 травня він битиметься за четвертий за версією IBF. В той час як Усік з Чісорою 23 травня титул не розігруватимуть. Українська федерація карате обрала нового президента. Сергій Левчук проголосив про припинення повноважень у зв'язку з призначенням на посаду голови Державного агентства спорту. Новим президентом федерації обрали Івана Дучака. На прес-конференції новий очільник запевнив, що продовжить реформи і докладе усіх зусиль для розвитку цього виду спорту. Також Дучак озвучив нові виклики, які стоять перед ним. Це перший виклик – Олімпіада. І будемо працювати на те, щоб на Олімпіаді були медалі. Другий виклик – це постолімпійський період. Для Української федерації карате і для карате загалом це надзвичайно великий виклик. Тому що ще не зрозуміла загалом доля карате як олімпійського виду спорту. І після цього розпочнеться новий етап боротьби за те, щоб воно втрималося в олімпійській програмі. Ну що ж, на цьому поки що все. Дякую вам за увагу і хай щастить!